ласка, дайте, що сталося? Я його не бачу. Усім привіт, з вами знову я, Юнеліт, і це гра під назвою Build Royale. Дуже прикольна гра. Це фактично те саме, що й Fortnite, але в 2D. Типу, чуваки взяли Fortnite і зробили його в 2D. Дуже прикольно вийшло. До речі, і тут є різні, навіть різна зброя прикольна. Наприклад, калаш є, дігл є. Боюсь себе не підірвати. Я ще не дуже гарно граю в цю гру, хоча я трошки навчився. Перед тим, як її знімати, бо, типу, це була б неповага для вас, якби я в цю гру, не граючи, почав її знімати. Так, боже, у нас дуже мало хапешок. Так, беремо цей медкіт і хілимося. 5 секунд. 3, 2, 1, 0. Захилилися. Тепер беремо маленьке зілля. Відновлення щита. Далі беремо ось таку от, це ж МГЛ. Вона ось так от, да, це вона. Це дуже прикольна штучка, вона... Ти щось від мене хочеш? Відстань. У мене теж є дробаш, я тобі сказав. І мене не потрібно чіпати, будь ласка. Я до тебе не підходив, і ти до мене, будь ласка, не підходь. Хто до мене підходить, того і вбиваємо. І ще один. Найс. Чогось їх занадто багато. Прям занадто. Та й ще одна? Боже, скільки можна? Задовбали. Він мене, типа, хоче епічно винести з дігла, як я бачу. Та боже, ну можна... Найс. Слухайте, третє місце – це непогано. А ми, давайте, переходимо до наступної карти. Ось ми вже заспавнилися, у нас нічого немає. Практично взагалі нічого. Так. Нас усі стріляють. Тому що в нас нічого немає, ми не можемо дати відпору ніякого, ніякої відсічі. Будь ласка. Що це тільки ж було, скажіть мені. Бро. Іди звідси, розбійник. Ой, його просто з пістолета виніс, боже. Ну це, звісно, було дуже смішно. Але не смішно для них. Їх вбили чисто. Я його вбив кіркою, він мене вбив з пістолета. Ой, точніше, одного вбив кіркою, одного з пістолетом. Ні, ну пістолет імба, що тут сказати. Так. Ось є зілька. Так. Йдемо через річку, я хочу знайти іще якоїсь зброї. Будь ласка, хай буде супротивник, бо мені немає що казати на відео. Хай буде супротивник, і тільки не в цій хаті. І не в цій. О, дякую за скриньку. Дякую дуже. Або ще скриньки, щоб я мав казати. Бо коли скриньки, то я маю що казати, і це мені дуже подобається. Так, тепер тут. Дайте дробаш. Не дали скоти ніяких. Я образився. Я бачу, як в нього мало хп. В нього мало дуже хп. Ну, коротше, пофіг, не буду тратити патрони на те, до чого. А знаєте, що це? Ви тільки що, мабуть, побачили. Це дробаш, курва. Да, це дробовик. 8 гравців залишилося. Двох я вбив із них. Точніше, я вбив двох гравців, які... Коротше, я вбив двох гравців і цим допоміг
Тому що зараз залишилося 7 вже. Вже одного винесло. 6. Я просто тут буду чекати. 15 секунд. 5 вже. 9, 8, 7, 6. О, вже 4. Коротше, час. Так, беремо дробаш в руку. І будемо тут сидіти. В цьому будиночку. О, курва, добрий день. Я його знищив. Найс. Треба тільки відхилитись. І щоб мене не спалив ніхто. 4, 3, 2, 1. Будь ласочка, будь ласочка. Єс. Такс. Брати МГЛ ні. Я візьму замість аптечок, бо в мене не буде все одно на них часу. Ти перезаряджений, так. Ти перезаряджений, так. Фінальна битва. Фінальна битва, коротше. Я його бачу. Он він. Добрий день, курва. Так. Його немає. Він кудись дівся. Як я бачу, нам прийдеться битися не в хаті. Він собі барикади будує, коротше. Чел. Тріл. Коротше, пофіг. А, ні! Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Будь ласка. Дайте. А, що сталося? Я його не бачу. Я переміг, боже. Оу. Я нічого не бачив, але все одно переміг. Подивіться, яка в нього зброя була. Там всякі червоні кулемети, дітей, і все. А його просто... У мене два патрони на дробаші залишилось, бра. Лол. Ну, коротше. Як бачите, це дуже гарна гра. Оце до мене сталося не через баг, а це через те, що за айпадом щось не так. Не люблю айпади. А ви, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся на канал. І всім пока. Ура! Я нарешті це зняв. Боже, я це зняв. Я це зробив.